будем незламні, до кінця, поки не переможемо внутрішнього і зовнішнього ворога. Солдат 10-го батальона добровольческого. Мы здесь для того, чтобы свергнуть власть бандитскую. И мы боролися не за те, что зараз відбувається в нашій державі. И мы будем боротися далі, мы не залишимо це так. Мы Порошенкові не дамо зруйнувати Україну. На даний момент ми вимагаємо відставки Авакова, ми вимагаємо відставки всіх, в тому числі генерального прокурора, ми вимагаємо закінчення розслідування справ по Майдану, де розстріл Майдану ніяк не розпочався, тобто повний саботаж. От, ми вимагаємо пояснень президента про його співпрацю і домовленість з партії регіонів, тобто з опоблоком, з їхніми різними відгалуженнями. Правий сектор бореться з корупцією, бореться з тою владою, яка зараз є. Я їх в цьому підтримую. Шановні кияни, шановні гості Києва, які приїхали сюди із різних областей, я вітаю вас із цим зібранням. Воно має важливе значення. Я хочу заявити про свою всецілу підтримку правого сектору. Мені дуже жаль, що я досягнув того віку, коли вже не можу бігати із автоматом, кулеметом чи робити інші, так би мовити, обов'язки вояки, який захищає рідний край. Проте в своєму віці, коли не можу воювати на передовій, я живу цілом увагою і цілим своїм серцем із правим сектором і з тими вояками, які захищають рідний край на сході України. Їхав сюди зі Львова сюди і думав, що сказати. І коли приїхав, побачив стільки людей, я собі уявив, що зараз робиться в адміністрації президента. Там всі трясуться. А знаєте, чому трясуться? Бо роблять неправильно, бо зраджують. А знаєте, що нас тут зібрало? Нас зібрали оці всі хлопці, що зараз отам на тих фотографіях. У Інститутській, а тепер це вулиця Героїв Небесної Сотні, де ж до самого верху. Нас зібрали ті хлопці, які віддають своє життя на сході України. Ви знаєте, можна днями говорити про той фронт, який зі сходу, про Путіна, про Росію, але хочеться поговорити про той другий фронт, який тут, який не дає завершити там той фронт. Хочеться поговорити про правий сектор. Про хлопців, яких завжди зупиняли, але вони не слухали системи, вони йшли проти системи. Коли треба було йти перемагати, вони пішли на Грушевського, перемогли. Коли треба було йти на Інститутську, вони взяли і пішли. Коли треба було взяти до рук зброю, піти віддавати життя і не отримувати нічого, ні зарплати, ні учасників там АТО, вони взяли і пішли.